Ми не могли не йти в ногу з часом, тому коли вся держава це зробила, а і всі федерації це зробили, чому ми повинні були залишатися Київською обласною федерацією футболу. Ми перейшли в асоціацію, тому що так потрібно по закону України, тому що це дуже важливий крок для розвитку футболу на Київщині взагалом. Що касається перших кроків, я хочу на цьому тижні і на наступному тижні зустрітися з усіма головами асоціацій районних. З головами федерацій районних, з ними обговорити районні чемпіонати найперше. В середу ми проведемо консультації по Кубку Макарова. І на протязі місяця ми будемо готуватися до обласного чемпіонату і до всіх взагалі обласних чемпіонатів – дитячих, юнацьких і дорослих, аматорських – на всіх рівнях. Я був прихильником того, що взагалі, з самого початку пану Сарії запропонувати бути моїм заступником, тому що за мною була більшість. Я дякую всім за це, за цю підтримку. І ми просто досить довго, 3 години, йшли до того, що ми домовилися з ним про те, що він буде моїм першим замом. І для мене особисто це дуже добре, тому що в нього є амбіції, в нього є своє бачення, в нього є якісь кошти. І ми цим все можемо залучити до розвитку футболу на Київщині. Бо нам дуже багато є що зробити.